Вітаю, ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Кам'янець-Подільський посилює заходи, щоб захиститися від коронавірусу. У місті розпочали дезінфекцію громадського транспорту, визначилися із базою для проходження карантину і забезпечили антисептиком освітні заклади. Про це Суспільному розповів заступник Кам'янець-Подільського міського голови Василь Сукач. За його словами, 3 березня на сесії міської ради було виділено 300 тисяч гривень на заходи щодо недопущення поширення коронавірусу. За ці кошти медпрацівники міста будуть забезпечені захисними костюмами, масками та швидкими тестами на грип. Також визначились із місцем, де перебуватимуть особи, які контактували із хворими на вірус. На період карантину вони будуть ізольовані у приміщенні колишнього центру соціальної допомоги. Додатково кошти підуть на управління освіти для закупки засобів для дезінфекції. Першу частину, 350 літрів антисептику, вже сьогодні закупили і роздали у заклади освіти. Цього об'єму має вистачити на тиждень. Далі надійде чергова партія. Нагадаю, 3 березня в Україні зафіксували перший випадок коронавірусу в однієї людини після подорожі за кордон. COVID-19 діагностували у жителя Чернівців. Про це сказав під час брифінгу головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Добудову опорної школи розпочали у селі Сатанів на Хмельниччині. Вона увійшла у перелік проєкту державою великого будівництва, ініціативи президента та уряду з будівництва соціальних інфраструктурних об'єктів та доріг. Про це Суспільному розповів голова Хмельницької ОДА Дмитро Габінет. Які роботи під час добудови там розпочалися та звідки беруть гроші, дізнавалась знімальна група Суспільного. Навчання в старому корпусі школи пам'ятає 11-класник Артем Колесник. У маленькій школі цій було прохладно деколи. Підлога була старенька, з дерева. Там, надіюся, буде щось круче. Ця школа відбудовується, де нова, все буде дуже гарно. Ще все буде чудово, надіюся. Але я вже того не застану. Приміщення школи, яке реконструюють, було побудоване ще у 20-х роках минулого століття та знаходилося в аварійному стані, каже сатанівський селищний голова Альберт Собков. Додає, після обстеження дійшли висновку про доцільність добудови другого поверху. Школа будується по співфінансуванню. 20% ми дали свого місцевого бюджету. В цьому році виділили і 80% Міністерства регіонального розвитку. З місцевого бюджету ми виділили десь коло 4 600 000 гривень і решту коштів з фонду регіонального розвитку. Даний об'єкт увійшов до переліку анонсованого великого державного будівництва. Окрім нього, у проєкті близько 50 об'єктів з Хмельниччини. Це дороги, дитсадки та школи, стадіони, приймальні відділення опорних лікарень тощо, каже голова Хмельницької ОДА Дмитро Габінет. Вартість цієї ділянки будівництва становить 24 мільйона гривень, з них 18 – це кошти Державного фонду регіонального розвитку. За рахунок чого цей об'єкт буде доведений до свого логічного завершення, і вже в вересні в цих нових корпусах будуть навчатися діти. Новий корпус Сатанівської загальноосвітньої школи планують прийняти в експлуатацію до кінця літа. За попередніми підрахунками, заклад може вмістити близько 700 школярів, які навчатимуться у 3 корпусах, каже селищний голова Альберт Собков. Це буде опорна школа. Зараз приїжджають у нас з Крінцілова, Сатанівка, Зверхівці, Олександрівка. Також частково діти з Борщівки. Додається з Кам'янка-Спасівка. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Нагадаю, до програми великого будівництва на Хмельниччині загалом увійшли 5 шкіл та 5 садочків області. Про це Суспільному розповів директор департаменту освіти і науки Хмельницької облдержадміністрації Олег Фасоля. За його словами, планують подати проєкти на реконструкцію ще 10 освітніх закладів. 2 додаткових великогабаритних автобуси курсуватимуть до 28 березня за маршрутом номер 52 Катіон-Ракове. Про це кореспонденту Суспільного розповів головний інженер Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Олексій Ковтун. За його словами, вирішили додати 2 автобуси, аби покращити сполучення із мікрорайоном Ракове на час проведення робіт із омоложення дерев на вулиці Чорновола. По вулиці Чорновола проводиться планове омолодження дерев з частковим перекриттям руху. По одній одиниці буде з маршрутів знято на той час, оскільки вони будуть створювати скупчення таке і затори. Будуть перекидатися на інші маршрути, наприклад, 11-11А додаткові. І на цей час, на 52-й маршрут, який підпорядкований нашому підприємству, ми додали 2 одиниці великогабаритних автобусів.
тобто до звичних автобусів середнього класу ми додали 2 одиниці великогабаритних автобусів з метою, щоб покращити сполучення для пасажирів. Нагадаю, 3 березня на вулиці Чорновола розпочали роботи із планового омолодження дерев. Задля безпеки цих робіт вимикають контактну тролейбусну електромережу з 9 ранку до 17 вечора. Через це тролейбуси, які курсують у Хмельницькому за маршрутами номер 3, 7, 7А, 9 та 13, змінили напрям руху. У зазначений час тролейбуси розвертатимуться вулицею Шевченка біля автостанції номер 2. Олексій Ковтун додає, до 9 та після 17 години транспорт курсуватиме за звичайним маршрутом. Тролейбуси 4 та 4А з автономним ходом їздитимуть за звичним напрямком. Понад 200 жінок розпочали сьогодні другий форум «Жінок. Я жінка, я можу». Зареєструвалися на участь у безкоштовному форумі 350 учасниць, каже організаторка форуму, співзасновниця Міжнародного об'єднання жінок українок «Можу» Аліна Скоморохова, яка розповіла, гостей чекали не тільки з Хмельниччини, а й з України та країн Європи. У програмі дві дискусійні платформи – «Жінка в сучасному соціальному, політичному, економічному світі», «Ще далеко до рівності» та «Вплив жінки на глобальність». Виклики історії успіху. А також, додає Аліна Скоромохова, відзначення найактивніших спікерок і партнерів форуму та неформальне спілкування. На другий форум «Жінок» у Хмельницькій зібралися спікерки з області, України та країн Європи обговорити роль жінки в суспільстві, порівняти її з роллю чоловіка, каже організаторка форуму Аліна Скоморохова. Питання гендерної рівності, питання, які проблеми є, чого ми хочемо досягнути. І друге питання – це презентація глобального проєкту «Озеленення України», який стартував саме з міста Хмельницького, з Хмельницької області. На Хмельниччині у нас існує більше 20 громадських організацій жіночих. І наразі зараз дуже актуально, коли жінки об'єднуються навколо якихось глобальних проєктів. Голова громадської організації «Жіноча рада Донбасу» Наталія Крупіна приїхала на форум з Волновахи. Каже, жінки в зоні ООС потребують підтримку, хоч і стали за час війни дуже сильними. Звісно. Звичайно, сильні. Діти стали сильнішими. Про дітей без сліз не можу говорити. Вони чують постріли, особливо біля Новотроїцького, Єленовки, яка вже не наша, а ДНР. Діти там живуть, багато загинуло дітей. Вони стали такі дорослі. Дуже їх шкода. Ярослава Хартяні – голова культурно-історичної спілки українців Угорщині, яких, каже, за останнім переписом населення в Угорщині є 40 тисяч. Говорить, приїхала на форум познайомитися з жінками із сфери культури та налагодити партнерські зв'язки і пропагувати українську культуру в Угорщині. 30 років, скажімо, найкращого мого життя пішло на діяльність, щоб Україна стала незалежною, а потім, щоб Україна стала європейською державою. Так як Хмельниччина ще за 30 років нас не була, то настав час, щоб Хмельниччина була представлена в Будапешті. За її словами, угорки емансипованіші від українок. Вони почуваються на рівні з чоловіками. Ольга Семенчак, засновниця благодійного фонду «Наша дорога» в Словаччині, має намір поділитися досвідом інклюзивної роботи. Допомога і праця в влаштуванні людей з інклюзією. Ця тема мені і моїй сім'ї дуже близька. Ми багато років працюємо в цій області, маємо діагностичний центр. Багатьом людям вдалося покращити життя, зробити його більш якісним. У програмі форуму дві дискусійні панелі. На одній учасниці форуму обговорюють гендерну рівність в сучасному суспільстві. Спікерки другої – жінки, які досягли успіхів у різних сферах. Вони діляться своїми історіями успіху. Галина Симфо, яка приготувала учасницям форуму нагороди з бурштином, каже, зуміла створити перше в Україні легальне підприємство з видобутку сонячного каменю на Рівненщині. Світ управління чоловіків. Я думаю, що ми маємо перемагати чоловіків в такій доброчесній конкуренції. Організаторка форуму Аліна Скоморохова каже, планує започаткований минулого року форум зробити щорічним. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Перше тренування провели хмельницькі спортсмени після повернення з чемпіонату Європи з кульової стрільби з пневматичної зброї. На змаганнях хмельничани завоювали 12 медалей. Всього у змаганнях взяло участь понад 500 спортсменів, розповідає голова Хмельницької обласної федерації з кульової стрільби Петро Бардецький. На цих змаганнях відбувся відбір на чемпіонат світу. На першому тренуванні побував наш кореспондент Андрій Гуменний. Перед серйозними змаганнями підготовка займає багато часу – до 6 днів на тиждень, каже майстер спорту України з кульової стрільби Кристіна Гілевич. Зранку я тренуюсь, потім йду на кілька годин по своїх справах, а потім знову тренуюсь.
Окрім перемоги на чемпіонаті світу з кульової стрільби, дівчина хоче стати тренером. Потрібно мати відповідальність, дисциплінованість. Має бути терплячий, спокійний. На чемпіонаті Європи з кульової стрільби спортсмени перевищили очікування. Ділиться голова Хмельницької обласної федерації з кульової стрільби Петро Бардецький. Всі наші спортсмени вже доволі такі досвідчені, вони вже не раз перемагали на чемпіонаті Європи, рекорди встановлювали Європи, і тому очікування були високі, так би мовити, але результат перевершив навіть всі наші очікування. Загалом здобули 12 медалей, з них 8 золотих, 2 срібних та 1 та дві бронзових. Майстер спорту України з кульової стрільби Маргарита Таркані займається цим видом спорту вже 5,5 років. Ці нагороди я присвятила своїм близьким, які мене підтримували дуже часто. Також своєму тренеру Бардецькому Петру Михайловичу, що також також підтримував. Додає, потрібно вірити тільки у власні сили, інакше результату не буде. Я б не сказала, що у мене є така річ, тому що на мою думку, все може бути твоєю щасливою річчю, якщо ти цього захочеш. Перед чемпіонатом світу з кульової стрільби спортсменів чекає ще декілька змагань, каже Петро Бардецький. Буде чемпіонат України серед юніорів, потім буде чемпіонат України серед дорослих, далі буде виїзд в Чехію на міжнародні змагання. І наступні в червні місяці відбудеться чемпіонат світу у Франції. Окрім Кристіни Ялевич та Таркані Маргарити, відбір на чемпіонат світу пішли Денис Баблюк і Ігор Казима, які зараз на навчальному тренувальні зборах у Львові. Андрій Гюменний, Іван Молчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.